Сьогодні ми приїхали в Лоні, і тут сталося свято, тому давайте ми пошвидше почнемо разом з тими, хто прийшов. Приходіть сюди, тут дуже кльово. Тоді давайте ми подивимося, що таке цікаве, то й піде. Є ще не такі шарики, що тут дуже сильне сонце, тут дуже жар, але горка дуже така велика, що хочеш на її. Він опіле херсонку. Цієї сім'ї, прекрасно заводу Леоні, ще раз нагадуємо, що екскурсії проводяться після реєстрації, біля столика реєстрації, групка по 25 чоловік. Одразу просимо нарекатися на площадку, тому що погода буде дуже гарною, так як і ваш настрій. Просимо своїх діток відводити до локації, які від центрального входу знаходяться праворуч. Вони там чекають дуже класне дозвілля, найголовніше, що своїм хендмейдом вони зможуть потім отримати ці подарунки. Вони кажуть, що вони зберігають.
тому що ми будемо проводити різні конкурси на найталановитіші доробки ваших діток. Також запрошуємо усіх присутніх, тих, хто має талончик, підходити до локації, на якій знаходиться їжа. Дорослі чекають картоплю фрі, чекає кока-кола, чекають хот-доги, чекає пиво, ну а на діток чекає морозиво, попкорн і також кока-кола. Підходимо, набираємося позитиву, знайомимося з діяльністю чудового заводу Волині і святкуємо День сім'ї разом з нами. Дякуємо тим всім, хто вже завітав, а також чекаємо на усіх, хто має бути на нашому святі. Просимо шановних друзів, які прибули на нашу свято з дітками, підходити до аніматорів. Аніматори знаходяться праворуч палати. Родини, свято фемілі, як кажуть пані та панове. Я хочу піднести до моєї вашого вести, який гриб, і все ж ходів на палатку. Ще раз нагадуємо, шановні друзі, а також вітаємо тих, хто щойно приєднався до Дня сім'ї заводу Леоні. Для вас дуже багато буде сьогодні цікавого, різного, і того, що вам підіймуть настрій, ви цю подію будете пам'ятати. В першу чергу ми акцентуємо свою увагу на дітках. Від центрального входу проводу знаходяться гарні локації, на які наші дітки можуть щось зробити своїми руками, можуть щось зробити те, за що отримують гарні цінні подарунки. Відео! За найкращий малюнок на бурківці, який, щоправда, дощик вже трошки збив, але нічого, він буде залишатися. Ну а хто стійкий, не боліть за дощу, залишаємося перед сценою, тому що зараз цю таку трошки... Зараз ми вертаємося додому, викликали таксі, і ми так гарно повеселилися, було дуже круто. Мені, я була на сцені, мені дали подарунки, дому вам покажу. Ну, чекаємо таксі. І ось хим вдома. Це вже я в автобусі їду додому. Там автобус. А ми їдемо вже додому. Я ще не виключаю, тому що ми ще будемо тривати подарунки. Ось я вже і вдома. Мені в Лоні там так сподобалося, що було дуже круто. Я покаталась на різних атракціонах, яких я хотіла. Ну і тепер настав час подивитися подарунки, які в нього вручили на сцені. Так, це заохочувальний приз, бо то, що я не виграла той приз, але... Ну, мені все одно пощастило, тут дуже клевий подарунок. Нас пише Лонь Family Day. І тут ще маленьке таке сердечко. І що ми термозимо? Давайте ми подивимо, що там. Так, я перше достаю це. Ось я вам покажу. Це ось такий магнітик і блокнотик.
Тут магніт причеплений, ну, точніше, магніт, так, все добре. Магніт причеплений до блокнота. І на карточці відпало, нічого. І це десь можна чіпляти на холодильник, і воно було собі, можна там щось писати або робити щось ще. Дуже кльовий. І останнє, що в мене є, це ось такий ланчбокс. Це всяку тут їду можна ставити. Тут у нас намальовані дідо і бабуся, двоє діток і мама з татом. У них тут є шарики намальовані, небо яскраве, зелена травичка. Family Day і Леоні, саме основне. Цей ланчбокс дуже кльовий, бо того, що коли я завжди була собі десь купила один, там не було намальовані дівчинка і хлопчик. А тут уже поцікавіше. Дуже кльовий. Мені сподобався. Ось такий він всередині. Тут можна ставити різну їду. Ось такий в мене був насичений день. Дуже кльово було. І тому мені сподобалось це відео, я надіюся. Тому я надіюся, вам це все сподобалось. І всім до зустрічі! Ще як будуть всякі атракціони, звісно ж, піду на них. Всім до зустрічі!